центр Києва захопили велосипедисти. На Софіївській площі зібралося тисячі поціновувачів двоколісного транспорту. З'їхалися не лише з усіх районів столиці, але і з інших міст України. Скажіть, будь ласка, звідки ви прилетіли? Я прилетел из славного города Днепр, с космического города. И это, это наш ответ Илону Маску. Украина займет достойное место в космическом пространстве. А вы ехали с Днепра велосипедом? На поезде, тут уже по городу, на велосипеде. То вы специально приехали на цей день? На белый день, да. Учасники велодня у Києві демонстрували один одному власні байки. Пан Олександр вже рік катається на велосипеді, який більше схожий на мотоцикл. Як на вашу думку, він зручніший, ніж от звичайні, як у людей у інших? Ні, він більш так, покататись, себе показати, люди подивитись. Звичайно, йому буде простіше кататись, він легше набагато. А скажіть, будь ласка, ви завжди так їздите? Ні, зазвичай я в спортивному. Я в велошортах, все по правилах. А ви сьогодні приїхали себе показати, ровер показати, чи просто сказати, що велосипедистів у Києві багато? Велосипедистів у Києві багато, себе показати, ровер показати, і ми з Велотроєщиною приїхали. Саме з Троєщини? Так, в мене прапор Велотроя. Довго їхали? Мабуть, години півтори, не знаю, не засікала. Від Софіївської площі учасники велодня рушили у пробіг під охороною велополіцейських. А ви на роботі чи просто катаєтесь? На роботі. А що ви будете тут робити? Охороняти безпеку та порядок. А як це робиться на велосипеді? Зручно? Очень. А можете щось показати? Наприклад, я правопорушник. Чи можете ви на велосипеді мене якось затримати чи наздогнати? Очень зручно затримати, догнати.